записуємо розв'язування конгресу. Виконуються всі властивості, тому що подільність, що для цілих чисел, що для натуральних, це одне і те ж. Так, ось так звучить задача розв'язування конгруенції. Ті ж рівняння, тільки замість рівності у нас три рисочки, і тут за модулем n. Тобто це простіший випадок, це так звані лінійні конгруенції, там, де x входить в першому порядку. Там, де x входить в другому, ми будемо розв'язувати трохи пізніше. Там, де входить в третьому, можливо, і не всі вони нормально розв'язуються. От вже буде, виходить за рамки нашого курсу, поки що починаємо з лінії. Так. Ну, розглянемо часткову випадковість, коли А дорівнює 11. А дорівнює 11. Х конгруентне В за модулем Н. Як нам описати всі цілі розв'язки цієї конгруенції? Що це таке? Це всі такі числа, які дають залишок В за модулем Н. Це всі такі числа, які дають залишок B за модулем N. Тобто як нам це записати? X дорівнює B плюс KN, K належить Z. Яке б ми число не взяли, його залишок відділення на N буде дорівнювати B. Це вже розв'язок такої конгруенції, але далі, коли ми будемо отримувати розв'язок конгруенції у такому вигляді, ми будемо їх записувати так, щоб оцей залишок оцей був менший за дільник. Тому ми запишемо B0, це B за модулем N, і будемо розв'язок записувати в такому вигляді. X дорівнює B0 плюс Kn, n належить. Ось так виглядає розв'язок ось такої конгруенції і для будь-якої іншої. Для будь-якої іншої конгруенції, коли тут буде будь-який інший множник, ми будемо шукати розв'язок у такому вигляді, але трошки складніше. Так. До оцього немає питань? Добре, тоді записуємо алгоритм 2. Першим алгоритмом у нас буде алгоритм Евкліда, який ви запишете самостійно. Точніше, перепишете з деякими змінами із конспекту лекції минулого семестру. І алгоритм 2 – розв'язок конгруенції. Алгоритм розв'язку конгруенції. Нам дано А, Б і Н. Дано А, Б і Н. І я тут буду записувати деякі додаткові коментарі, щоб легше було сприймати те, що ми будемо писати. Дано АВН означає, що в нас є конгруенція АХ конгруентне Б за
модулем ось. Ну, перше, що ми робимо, ми дивимося, чи оці числа А, Б і Е, не можна, чи не можна їх трошки зменшити, щоб працювати з меншими числами. Ми будемо вважати, що А і Б у нас менші за Н. В іншому випадку ми їх приводимо за модулем М. Замість А пишемо А мод М, замість Б пишемо Б мод М і розв'язуємо вже таку конвенцію. Тобто далі ми вважаємо, що А і Б від 0 до N, строку більше, строку менше. А скажіть мені, будь ласка, якщо у нас тут або тут число від'ємне, як його привести за модулем N? Тобто, наприклад, мінус 2 мод 5. Що це буде? Це буде 3. Тобто ми беремо це від'ємне число і до нього додаємо оцей модуль стільки разів, доки вперше отримаємо додатні числа. Якби ми взяли мінус 11 мод 5, то що це буде? Один раз додамо 5 буде мінус 6, два рази додамо 5 буде мінус 1, три рази додамо 5 буде 4. Оце 4. І от коли ми пишемо щось за модулем n, то відповідь завжди маємо одержати з інтервалу від 0 до n. Від 0 включно до n виключно. Так, повертаємось до нашого алгоритму. Отже, перше, що ми хочемо зробити, ми хочемо зменшити ці числа, щоб менше помилок отримати при обчисленні розв'язку. То ми дивимося, чи є якийсь у них спільний дільник. Якщо існує таке D, що D ділить A, D ділить B, D ділить N, то тоді ми робимо так. А1 вирівнює А поділити на D, B1 вирівнює B поділити на D, M1 вирівнює M поділити на D. І після того отримаємо конвенцію А1 X конвенція B1 за модулем N1. За модулем N1. Все. Після цього спільного дільника у цих трьох чисел вже не залишилось. Тобто ми ділимо на такий дільник, який є найбільшим спільним для цих трьох. Тобто тепер уже може бути тільки така ситуація, коли якісь два числа на щось діляться, а третє не діляться. Так, другий пункт. Якщо існує таке D, що D ділить A, D ділить N, але D і B взаємно прості. То що в такому випадку ми можемо сказати про цю конкуренцію? Якщо A і A1 і N1, так, я інтересно замовила. Якщо A1 і N1 на щось діляться, а B1 на оце щось не ділиться, що ми можемо сказати про цю конкуренцію? Ну, давайте зробимо лірическое відступлення і подивимось, що буде в цьому випадку. Нехай А1 вирівнює А2, Д, Б1 нічому не дорівнює, а Н1 дорівнює Н2, Д. Тоді ми цю конвенцію можемо переписати як А2, Д, Х, мінус B1 дорівнює яке число K, N2, D. Перенесемо оце вліво, а оце вправо. І що ми тоді отримаємо? Що ліва частина, чи, наприклад, ось так, B1 дорівнює D, а тут я напишу A2X мінус N2. Права частина ділиться на D,
А ліва частина за умовою, взаємно проста. Чи може таке бути, що одне і те ж число одночасово і ділиться на де і взаємно просте з ним? Не може бути. Отже, у цьому випадку, що в нас розв'язку не існує. Тобто, повертаючись до нашого алгоритму, якщо ми потрапили ось у таку ситуацію, то тоді вивів розв'язку немає. Так, переписала, коли буде алгоритм переписувати у зошит, у цей коментар писати не треба, там має бути чисто алгоритм. Судовність дій. Так, це я можу витерти на цю частину? Третій випадок. Які ще у нас там можуть бути подібності? І ще у нас може бути випадок, коли А1 і Б1 на щось ділиться, а Н1 із отим щось взаємно просте. Якщо існує таке Д, що А ділиться на Д, Б ділиться, А1 ділиться на Д, Б1 ділиться на Д, тоді ми їх ділимо, а Н вже не чіпаємо, бо Н тоді за умовою з ними буде взаємно просто. Обчислюємо А2, яке дорівнює А1 ділиться на Д, Б2, яке дорівнює Б1 поділити на Д. І отримаємо конгруенцію А2 х конгруентно Б2 за модулем Н1. О. От тепер можливі деякі випадки. У нас А2 вже на цьому етапі може стати одиницею, якщо нам дуже пощастило. Якщо не дуже пощастило, тоді А2 ще не одиниця. І ми тоді повинні від цього А2 позбавитись. Нам треба якось від нього позбавитись, щоб отримати вираз у вигляді x конгруентної чомусь за модулем n. Для такого виразу ми вже вміємо записувати розв'язок. Так. І тут нам треба домножити на деяке число. Треба домножити на деяке число. Таке, що коли ми оце число помножимо на А2, ми ж можемо конгруенцію ліву і праву частину домножати на одне і те ж число, да, за властивості конгруенції. То ми домножимо на таке саме число, щоб коли ми на нього помножимо А2, а потім візьмемо за модулем N1, щоб отут у нас вийшла одиничка. Як нам це число знайти? Про це ми поговоримо трошки-трошки пізніше. Таке число називається а в мінус першому за модулем n, да? Тобто обернений елемент до числа а за модулем n. Ми ж знаємо, що zn зірочкою утворює мультиплікативну групу, там можна числа перемножати і так далі. От. І тоді, значить, нехай у нас буде якесь там, ну так і запишемо, а2 в мінус першій. Його існування ми теж трошки пізніше обговоримо, але якщо оці числа взаємно прості, то воно існує. Так, запишемо ліву і праву частину, множимо на оцей обернений елемент А2 мінус першому А2х конгруентне Б2 А2 мінус першому за модулем n. От, і отут тоді, коли ми приведемо оце і оце за модулем n, тут у нас буде одиничка, і отримуємо конгруенцію x конгруентне
мод N, і, вибачте, мод N1 і за модулем N1. А таку конгресію ми вже вміємо розв'язувати і видаємо відповідь. X дорівнює, отут записуємо отримане число обчислене, B2, А, так, вибачте, А2, А2 мінус першому, за модулем М1 плюс КМ1, К належить до. Все, алгоритм повністю завершений. Він розглядає всі можливі випадки співвідношення між А, В і М. Єдине, що у нас залишилось відкрите питання, це що ж оце таке оце А мінус першого. Якраз зараз ми до цього питання і перейдемо. Якщо сюди питань немає, крім оцього, то тоді записуємо наступну теорему. Це буде теорема про структуру ZN зірочку.